9 тонн або 32 палети черговий гуманітарний вантаж прибув на Закарпаття. Цього разу з Франції. Отримали два мікроавтобуси та, як бачимо, велику вантажівку з різними матеріальною допомогою. Це і медикаменти, і бачимо, там є крісло-кулісне, і матраци, і одяг, і продукти харчування. Допомогу збирали прості люди, аби висловити у такий спосіб свою підтримку Україні. Хочу подякувати асоціації «Дружба», про яку вже розказував Віктор Федорович, з міста Франції. Це наші громадяни, які повиїжджали туди і згуртувались, зібрали цю всю необхідну допомогу. Самі нас знайшли і вирішили допомогти, а ми вже в тісній співпраці це реалізовуємо сьогодні. Це голова асоціації Жан-Франсуа і Касавіч Лілія, яка, в принципі, з нами на контакті постійно і обов'язково ще зберуть нам допомогу, як і обіцяли, і доправлять ще. Тобто ми не стоїмо на місці, це неодноразово, будемо працювати і надалі. Отримати вантаж з Франції було непросто, але за підтримки обласної влади це вдалося. Допомогу далі доправлять у регіони, які потребують її найбільше. Ну, можемо тільки сказати, що це буде Дніпропетровська область, ближе до Бахмута у нас є і військова для них допомога, така цільова допомога. Не можемо говорити, де конкретніше. Там нас зустрічає командир батальйону, і це для них окрема допомога от в цьому автобусі. Також є для шпиталю, військового шпиталю, є багато медицини. Це речі такі, які спасають життя, тобто медикаменти, які спасають життя. Ми будемо зупинятись у Мечнікова, це лікарня, де зустрічають наших поранених бійців, де їх спасають. І зараз от цей автобус конкретно це їде з медикаментами туди. Ну а речі вже першої необхідності для населення в тій вантажівці ззаді. Весь цивілізований світ підтримує Україну, а Закарпаття, як прикордонний регіон, приймає гуманітарну допомогу, аби доправити у різні куточки держави. Закарпаття з перших днів війни було хабом. Ми створили хаб ще на Єврокарі. В той час все, що отримували ми швиденько відправляли на ті території країни, де вони були в першу чергу необхідні, а територіальні громади, вже отримувавши допомогу, допомагали нашим внутрішнім переміщеним особам. Тому ми продовжуємо цю таку традицію. Гуманітарна місія – один з важливих напрямів тилу, яку достойно несе Закарпаття з перших днів повномасштабної війни.